Та він людину вбив моєю кухонною сокиркою. А вранці приніс і поклав її до шавки, як звичайну ложку чи виделку. А на суді тільки адвокат сказала, що ми судимо хворого. Що на лаві підсудних не злочинець, а хворий, його треба лікувати. Але тоді ж правди про Афганістан ж не було. Їх всіх називали героями, воїнами, інтернаціоналістами. А мій син, він був вбивцею, тому що він тут зробив те, що вони робили там. За що їм там медалі і ордени давали. Та чому ж його самого судили? Не судили тих, хто його туди послав і навчив вбивати. Бо я його цьому не вчив.